Мої вітання. Ви дивитесь АТІВІ в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві. Підсумок тижня. Незважаючи на те, що через два тижні календарна зима завершиться, ми тільки відчули пониження температури та побачили сніг. Цей тиждень приніс і сумну новину. 6 лютого в обласному центрі від грипу А H1N1 помер 63-річний чоловік. Він мав серцево-судинну і легеневу патологію. Це перший випадок в області у 2020 році. Це чоловік, сумчанин, 63 років. Він був госпіталізований на 6-7 добу десь захворювання. В день направлення він був госпіталізований. На жаль, він відносився до групи ризику, і захворювання у нього перебігало в важкі форми з розвитком двобічної тотальної пневмонії. У нього була хронічна патологія з боку легень, з боку серцево-судинної системи, і це сприяло тяжкому перебігу захворювання. На жаль, він не був щеплений. Був виділений вірус H1, пандемічний штам, той, що звичайно і сприяє такому тяжкому перебігу у осіб з групи ризику. З початку епідемічного сезону в Україні медики офіційно зафіксували смерть 15 людей від ускладнень грипу. Ніхто з хворих не мав щеплення від нього. Ситуація з захворюванням на грип та ГРВІ на Сумщині загострюється. На минулому тижні інфекціоністи зафіксували перевищення підпорогу на 48%. За медичною допомогою за останні 7 днів звернулися 8,5 тисяч жителів області. Чим небезпечний цьогорічний грип і як захиститися від недуги та її ускладнень, детально розповіла обласна лікарка-інфекціоністка. Підйом захворюваності на грип та ГРВІ цієї пори року прогнозований, говорить головний інфекціоніст області, тому лікарняні заклади підготувались належним чином. Нині епідпоріг по області перевищений більш ніж на 40%. За тиждень було майже 8,5 тисяч випадків в області грипу та ГРВІ. Реєструються дуже активно випадки грипу. І треба зазначити, що більшість, як і завжди, складають діти. Це 70%. Із симптомами грипу та ГРВІ до медичних закладів звернулись 6% жителів області. В обласній інфекційній лікарні з ознаками ГРВІ та грипу лікуються 50 пацієнтів. Наша область, вона є областю дозорною по грипу. Одна з небагатьох, всього 6 областей визначені як дозорні. Це велика пошана для нас, завдяки тому, що наш обласний лабораторний центр, як і заклади охорони здоров'я, які визначені безпосередньо обласна інфекційна клінічна лікарня, Сумська міська дитяча клінічна лікарня, визначились як заклади, які дуже дисципліновано і старанно відсліжують грип. У цьому році в Україні зареєстровано 4 штами грипу. Це штам H1N1. Пандемічний, найбільш суворий і тяжкий, який саме викликає більшість ускладнень і велику кількість летальних випадків в усьому світі, саме пов'язане з цим штамом. Крім того, є ще грип А H3N2, він більш, скажімо так, не такий підступний, але теж хорошого мало з нього. І є два штами грипу Б, це Пхукет і Колорадо. Найбільш небезпечний штам H1N1, бо саме грип такого типу найчастіше викликає ускладнення, зокрема, перехід хвороби у вірусну пневмонію. Вона дуже часто буває двобічною, дуже часто буває полісегментарною, тобто вона тяжко переноситься хворим, веде до таких неприємних таких наслідків. З 30 січня всі школи міста Сум на карантині. Обмежувальні заходи ввели, аби запобігти розповсюдженню інфекцій та вірусів серед дітей. Втім, свідомо і завчасно захистити себе від грипу, говорить лікар-інфекціоніст, слід і дорослим. Ми маємо сказати, що в цивілізованому суспільстві грип відноситься до, скажімо так, керованих інфекцій, тобто є засоби специфічної профілактики. Якщо своєчасно людина була вакцинована, то все ж таки грип, навіть якщо вона захворіє, це дуже невеликий відсоток, що захворіє, але навіть якщо захворіє, це не помре, це точно. Бо всі випадки летальні, вони сталися саме у осіб, які не були щеплені.
Вакцинація від грипу по області триває. Аби зробити щеплення, слід звернутися до сімейного лікаря. Не менш важливі щоденні профілактичні заходи. Ну, перш за все, безумовно, не треба хворому йти на роботу, або там героїчні якісь зусилля показувати, що там це необхідно вилежати вдома, якщо ти захворів. Це перше. Друге, це безумовно особиста гігієна. Справа в тому, що відноситься грип, до речі, як і в усьому світі, який зараз всіх налякав коронавірус, відноситься до групи повітряно-крапельних інфекцій. Тому необхідна гігієна особиста, постійне миття рук, якомога часті. Якщо нема можливості, то використання засобів, таких як антисептики, вони продаються в кожній аптеці, в магазинах їх дуже багато. Крім того, говорить Ірина Троцька, небажано контактувати з хворими, їсти на вулиці. Існує таке поняття, як гігієна кашлю. Не кашляти просто в руку, це або хустинка має бути, або в руках. Крім того, безумовно, має бути їжа, яка вітамізована. Це не обов'язково має бути щось дороге таке, ну саме таке звичайне, наприклад, капуста квашена – це добре. Важливо зволожувати слизову оболонку носа. Це підвищує стійкість до вірусів. Взяти такий невеличкий можна пузирьок і сприскувати або спреєм звичайним сировим розчином, ну, наприклад, натрій хлор, який продається в аптеках, він дешевий. Натомість лікарі не радять займатися самолікуванням і вживати аспірин. Цей препарат застосовується лише у кардіології. У хворого на грип він може викликати ускладнення. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. До речі, карантин в сумських школах через підвищення захворюваності подовжили до 11 лютого включно. Чи приступати школярам до занять 12 лютого визначаться напередодні на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Та затяжні карантини жодним чином не вплинуть на виконання учбових планів в школах. Випускники, не дивлячись на вимушені канікули, вже офіційно зареєструвалися на проходження ЗНО. На 9,5 тисяч учасників 2020 року чекає ряд нововведень. Обов'язкове ЗНО з математики або історії України, підвищення конкурсного балу та ДПА в формі незалежного тестування. І це ще не все. 13-й рік поспіль українські абітурієнти проходять зовнішнє незалежне оцінювання. У 2020-му тести ЗНО складуть понад 9,5 тисяч жителів Сумської області. Одною з основних особливостей зовнішнього оцінювання 2020 року є те, що вперше у 2020 році, я на цьому наголошую, вперше, всі здобувачі загальної середньої освіти проходитимуть через зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто, тільки через формат ЗНО вони підтвердять право на отримання свідоцтва про загальну середню освіту. Тобто усі здобувачі загальної середньої освіти, незалежно від того, навчаються вони в школі, училищі чи коледжі, складуть усі три державні підсумкові атестації у формі незалежного тестування. Для вступу в магістратуру з 2020 року доведеться складати тести ЗНО з іноземної мови. Втім, є винятки. Педагоги, аграрії, військові будуть вступні іспити і з іноземної мови, і фахові складати в себе в вуза. Хай буде так, як є, нам вистачає і цієї роботи. Що стосується правників, то всі ті, хто здобуває правничу спеціальність по обох напрямках – і право, і міжнародне право, вони проходитимуть у повному обсязі вступні випробування для навчання в магістратурі через нашу систему зовнішнього оцінювання. З 2020 року змінюється перелік обов'язкових предметів. Крім традиційного тестування з української мови та літератури, доведеться пройти ЗНО з математики або історії. І це не єдине нововведення. Відомо, що було 7 заяв на бюджет, тепер 5 заяв. Сертифікати тепер 4 років прийматися будуть – 17, 18, 19, 20, крім іноземної мови – де 3 роки – 18, 19, 20. Крім того, підвищується мінімальний поріг конкурсного балу для вступу у вищі навчальні заклади. Конкурсний бал на право публічне управління, міжнародні відносини – 140 балів, нижній рівень. На медичну галузь, там педіатрія, стоматологія, медицина залишився на рівні минулого року
150 балів, інновація. На всі інші спеціальності без виключення мінімальний бал підвищений зі 100 до 125. До 2023 року учасники ЗНО можуть не застосовувати норми нового правопису. На оцінку це не вплине. За бажанням вищих навчальних закладів від абітурієнтів можуть вимагати мотиваційного листа. Ми, Сумський державний університет, будемо вводити. Він може додати абітурієнту до 2 балів може додати. Ми зараз відпрацьовуємо критерії, вони будуть опубліковані. Вступ до ВНЗ проходитиме в електронній формі. У нас, як і в минулому році, буде працювати 2 консультаційні пункти. Один на цій площадці, один на площадці в центрі міста на Петропавлівській, де ми надаємо консультації. Вплоть до того, що допомагаємо ввести всі дані, причому незалежно, куди вступає абітурієнт – Сумський державний університет чи будь-який інший університет України. Через збільшення кількості учасників ЗНО пунктів для проведення тестування в області стане більше – 46 замість 43. Ми почали реєстрацію на зовнішнє оцінювання, як я вже згадав на самому початку, у понеділок, 3 числа. Закінчуємо ми її 24 березня. У Сумській області діятимуть 6 округів для проведення ЗНО – Суми, Глухів, Конотоп, Ромни, Охтирка і Шостка. Тестування з іноземних мов проходитиме у Сумах та Шостці. Приділяємо увагу для дітей з особливими освітніми потребами, і у нас визначені пункти, де можуть складати такі слухачі. Визначені у нас такі бази – це буде Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка, Глухівське вище професійне училище, Конотопська загальноосвітня школа номер 5, Хахтирська загальноосвітня школа номер 1, це буде Роменське вище професійне училище і Шосткінська загальноосвітня школа номер 5 Шосткінської міської ради. Основна сесія ЗНО триватиме з 21 травня по 15 червня. Додатково проведуть з 25 червня до 17 липня. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. З 28 січня провідні медіагрупи України запровадили кодування супутникових телепрограм. Права на супутникову ретрансляцію передали провайдерам програмної послуги. Для кого українські канали стануть платними, а хто отримуватиме послугу без змін, пояснила регіональна представниця Нацради України з питань телебачення та радіомовлення. З 28 січня 2020 року закодували сигнал Intermedia Group, Starlight Media, Media Група Україна та 1+1 Media. Загалом це близько 20 телеканалів. Українські медіагрупи спільно вирішили запроваджувати європейську практику кодування супутникового сигналу, аби посилити захист своїх авторських прав на телевізійний продукт. Це, на їх думку, сприятиме боротьбі з піратством, а також розвитку ринку платного телебачення. Тож глядачі, які отримували сигнал за допомогою супутникової антени, мають або придбати тюнер, або сплачувати абонплату одному з 2 провайдерів програмної послуги – Viasat та ExtraTV. З даного питання люди, жителі області, почали звертатися з кінця листопада 2019 року і по цей час. На даний момент станом на сьогодні зареєстровано 56 таких звернень. Загалом це найбільше надійшло звернень від жителів Ямпільського, Лебединського, Липоводолинського та Глухівського районів. Наші фахівці оперативно приймають наші звернення і надають вечірні роз'яснення. Зміни не стосуються тих, хто користується послугами кабельного, аналогового та цифрового телебачення, і тих, хто використовує цифровий приймач DVB-T2. Але головне питання, чи буде закодована Т2? Відповідь – ні. У кого стоїть тюнер Т2, цифровий тюнер, або у кого є телевізор сучасного зразка з вбудованими тюнерами, тим людям нічого сплачувати не потрібно. Цифрові телеканали, 32 канали, залишаються у відкритому доступі. Спростовує Лариса Якубенко інформацію про необхідність заміни встановлених раніше тюнерів Т2. У деяких районах, в села, у віддалені села приїжджають шахраї, які кажуть людям, що ваш тюнер Т2 не підходить тепер і потрібно придбати новий. Це шахрайство, людям не треба витрачати кошти і не треба робити такі необачні кроки. Ще раз повторюю, у кого є тюнер Т2, продовжуй дивитися канали безкоштовно.
За інформацією регіонального представництва Нацради, на Сумщині працює 21 провайдер програмної послуги. Це значно більше, ніж у сусідів Харківської та Чернігівської областей. Концентрація кабельних мереж у прикордонних районах перевищує загальноукраїнський показник. Тож питання щодо оплати перегляду українських телеканалів виникнуть лише в трьох районних центрах, де досі немає провайдерів. Це Збуда, Буринь та Глипова долина. Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. Розбиті дороги без асфальту і вечірнього освітлення. Саме так сьогодні живуть мешканці багатьох вулиць приватного сектору Сум. Ями на дорозі, люди латають самотужки, адже до будинків не можуть проїхати швидка або ж пожежна машина. Самостійно мешканці провели водогін та налагодили каналізацію, але вважають, що владі міста давно час взятися за розвиток приватного житлового сектору. Це чи не єдина дорога, якою мешканці приватного сектору вулиць Друга набережна річки Стрілки, Ватутіна та сусідніх провулків можуть потрапити до себе додому. Спускатися доводиться спочатку саморобними сходами, далі просто ґрунтовою доріжкою. Як дощ йде, тут грязь, як сніг, тут гололед. Рідко хтось, я не знаю, мешканці самі посипають грязь і вичищають, і все. Ніякі комунальні служби ніхто цим не займається. Підсипають спуск самотужки, але вистачає цього ненадовго. Вода сходить з мосту і розмиває ґрунт. З мосту сходить вода, і вона підмиває, схил підмиває, по-перше, по-друге, вона йде до річки, вона йде через дорогу, і вона вимиває дорогу, і вся вода, яка виходить отсюди, вона не тече в річку, вона спочатку тече по дорозі, а потім вже і в річку. Щовесни всі будинки та городи приватного сектору заливає водою. Вода стоїть у льохах і в дворах, та найбільша проблема, говорять люди, це дорога. Вірніше, її тут фактично немає. Як тільки у така грязь, ми тонемо, ні світа, я ж говорю, в грязі. Ну, взагалі, такі води ж тут нігде немає. Тут немає ні водопроводу, нічого, абсолютно, я ж говорю, ми тут якось відрізані від світу цього просто-напросто. У нас знаходиться ЦГБ, ну, скільки тут метрів наверху, 200 метрів. Ми не можемо туди зайти, мост построїли, ніяких ступенек, нічого в такому возрасті. До школи діти також ходять в обхід. Самі собі зробили цей мостик, ходимо по ту сторону, дітей ведемо либо на ту сторону, в 15-ту школу, либо от третя школа, от, тут буквально від ЦГБ к ЦГБ минут 15 ходьби, але не пройти. Ми в галошах і в резинових сапогах тут по житті. Ями люди засипають самотужки – цеглою, камінням, але проблеми це не вирішує. На переулку проживають в основному пенсіонери, яким ну, просто під'їхати не скорої допомоги. Навіть в випадку, не дай Бог, пожежа, звісно. Навіть ці 131-ї зіли, які на пожарках, вони просто не доїдуть туди. Не доїжджають сюди і сміттєвози. На додачу, на вулиці немає ліхтарів, тож ввечері тут суцільна темрява. Лампочка тут не працює. Працює тільки мій фонарь, який я за свої гроші повісив. У мене слов немає, як це виразити, як це сказати. Ну, у нас ні комунальні служби не працюють. Я не знаю, які служби цим повинні займатися. Але, тим не менше, як це має вирішитися? Своїми силами я це зробити не можу. Куди ми не звертали? Ми просто нікому не потрібні тут. Просто обидно, що живемо в 21 веці, там везде знаходяться средства. Під під'їздами укладається плитка. Ну, неужели нічого не можна тут зробити, в кінці концов? Депутат міської ради Ігор Перепека чи не на кожній сесії подає депутатські запити стосовно вирішення численних проблем приватного сектора. Вважає, сьогодні в міській раді відсутні програми для розвитку міських територій із приватними житловими забудовами. Нема відділу, який би займався приватним сектором. Ми не пишемо ні програми, ми не завлікаємо людей якимось там 90 на 10 чи 60 на 40. Люди, які самі строяться, які самі за все відповідають, криші ремонтують, забори ремонтуються, у них тротуара простого елементарного немає. Тому я вважаю, що міська влада повинна наконець-то не задом, а лицом повернутися к нашим горожанам. Ігор Перепека акцентує, сумчани, що мешкають у приватному секторі, мають такі ж права на якісні комунальні послуги та інфраструктурний розвиток, як і жителі сумських мікрорайонів висотної забудови. Вважає, що сьогодні міська влада Сум зобов'язана створити в департаменті інфраструктури окремий підрозділ, який опікуватиметься усіма проблемами саме приватного сектору – від ремонту доріг, освітлення, налагодження комунікацій до сучасного розвитку і благоустрою. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Сумчани, якщо об'єктивно, можуть скласти повну дорожню карту першочергових дій. Та от чи користуватиметься нею влада? Це вже питання.
4 лютого повноліття відзначила соціальна мережа Facebook. Навряд чи студент Гарварда Марк Цукерберг у 2004 році розумів, якого розвитку досягне його винахід. Соціальна мережа спочатку була розрахована лише на студентів декількох університетів США. Відкритим для всіх користувачів старше 13 років Facebook став лише у 2006-му. Сьогодні мережа нараховує більше 2 мільярдів відвідувачів. Чи можливо уявити своє життя без Facebook? Ми запитали у сумчан. Ви користуєтесь Фейсбуком? Звісно. Звісно, це ви що? Це все наше життя. А багато часу проводите в цій соціальній мережі? Ні, не багато. Ну, ми ж на роботі. Ну, як общення з друзями. І взагалі, як от узнаємо всю інформацію. Не скучно. Там. Не скучно. Любимо Фейсбук. Любимо там десь полазити. Я не користуюсь Фейсбуком. А чого? Не подобається? Я користуюсь тільки Інстаграмом. Ой, не знаю, когда нечего делать и сижу там. И как бы много информации получаю оттуда. Новости. Намагаюсь взагалі не користуватися, там раз за разом його удаляю. Не знайомлюся на вулицях і взагалі соціум інкапсулюється, деградує. Тобто я взагалі за зруйнування цивілізації та хоча б за те, щоб повернутися у срібний вік поезії. Ви користуєтесь Facebook? Так. Да. З якою метою? Як багато часу проводите? Що дає вам таке спілкування? Общение с друзьями. Много времени проводите? 15 минут в день. Вообще не знаю, как это жить. Почему? Много времени проводите? Ну, немного, ну, по крайней мере, основные общения с друзьями по всему миру, по всем континентам. Только через Facebook. А вы пользуетесь Facebook? Нет, Instagram с ним. Мы там читаем новости, узнаем, ну, не всегда, конечно, актуальные, много как бы всяких фейков, пишут много неправды. Я просто думаю, Facebook надо как бы или правительству чистить, регулировать, чтобы меньше было ложной информации, как бы иногда очень часто через такую информацию разводят панику, ну, как бы, и это не нужно. Ну, а так, в принципе, да, ты можешь найти там людей, которых не видел уже 10-15 лет, встретить, договориться с одноклассниками на встречу одноклассников. Для информации и реклама. Для общения, для работы. В основном для работы. То есть это реклама, да, продвижение бизнеса? Да, совершенно правы вы. Много времени проводите в социальной сети? Ну, 50%. Из 100. 80%. В Инстаграме сейчас же убрали лайки, просто нравится кому-то и другим, да? И надо так сделать, так же самое в Фейсбуке. Чтобы лайки, да, конечно. Люди просто фотографии вставляют из-за лайков. Им хочется, чтобы особенно женский пол, это же, понимаете? Вам же только надо лайки, улыбки. Пользуемся довольно много. Не всегда цель оправдывает эту потерю времени, но все равно, наверное, последние все новости в жизни страны, в жизни друзей и всего остального мы все равно узнаем оттуда. Фейсбук в нашей жизни занимает большую такую нишу. Это же получается, он владелец Инстаграма. Какие возможности дают? Значит, ну смотрите, это же бизнес-странички у всех, реклама. У молодежи так это вообще, они сейчас вместо контакта там сидят днями и ночами. Вы пользуетесь? Да, как раз вот рекламную кампанию запускаю. Классная тема, всем рекомендую. Тоже вы сами чули, 80% часу в соцмережах. А яку книгу читали останнім часом? Класика? Щось із сучасної літератури? Чи, може, взагалі нічого? Більше половини українців торік не подужали жодної книги. Це результати соціологічних опитувань. При цьому люди не можуть пояснити причину – це брак часу, коштів або елементарна лінь. А психологи, між іншим, стверджують, людина повинна читати книги. Бо книга дає внутрішній спокій, вчить критично мислити та не дозволить людині стати інструментом в чиїхось руках. Бо на людину, що не читає, легше впливати. 30 років будуємо для людей. У будівельній компанії «Федорченко» на початку лютого відсвяткували ювілейну 30-ту річницю від дня створення фірми. Яскраві урочистості, нагородження працівників компанії почесними відзнаками і святковий концерт відбулися в Сумському обласному академічному театрі імені Щепкіна. 1 лютого 1990 року у промисловому районі Сум на вулиці Тополянській 42-річний будівельник Віктор Федорченко і разом з ним 11 його однодумців створили невеличку виробничо-комерційну фірму «Побутсервіс». В лютому 2020-го потужному колективу під назвою «Будівельна виробничо-комерційна компанія Федорченко», аби вмістити усіх працівників, затісно навіть в приміщенні обласного театру.
Сьогодні ми відзначаємо 30-річний ювілей будівельної компанії «Федорченко». Мені самому не віриться, що іменно от все це произошло. От я коли прийшов, я навіть не представляв, що я буду робити, чим займатися. Та? Ну, сама життя, судьба підказувала, що іменно треба працювати, треба діяти, треба созидати, треба, все, як говориться, ну, займатися. І треба мозгами думати. От, практично, за ці 30 років ми такий путь пройшли. Ви щасливі зараз? Ну, так, да, звісно. Ви бачите, який колектив, скільки людей, молодих, в возрасті. Всі зі мною пройшли таку школу. За роки діяльності створені сучасні заводи з виробництва будівельних матеріалів. Збудовані десятки будинків. Тож головне в ювілейний день – вшанування багаторічної щоденної праці кожного працівника колективу будівельників. Віктор Федорченко особисто вручає спеціалістам різних виробничих підрозділів компанії почесні грамоти, подяки, дипломи і грошові премії. Лично я щаслива. Я проработала такі длительні роки. Це було цікаво, творчески, созидательно. Ми, будемо говорити, твердо стоїмо фінансово на ногах. Ми зайняли нішу в будівельному бізнесі. Ми відомі не тільки в місті, але й в Україні. І честь і хвала нашому генеральному директору. Його позиції, його твердость, його знання, ум. І він одразу говорив, що ми будемо робити. Тобто він ставив ціль. Рішав задачі, учив колектив, направляв і двигав. І це було одразу, розумієте, така твердость, впевненість, що сумнення взагалі не було. Ми чітко знали, що будувати ми вже точно будемо, тому що він був відомий руководитель будівельного управління. І знав це як дважды два. А взагалі-то він знає все, я вам хочу сказати. На ювілей компанії запрошені почесні гості – ветерани підприємства, колеги-будівельники, народні депутати України. Дійсно вражаюча історія цієї компанії. В бурхливі 90-ті вони почали працювати маленькою компанією і потім вже стали за короткий проміжок часу стали флагманом чи лідером будівельної галузі Сумщини, побудувавши майже половину Сум і Сумської області. І, звичайно, великі слова подяки Віктору Михайловичу, який очолює цю компанію вже довгі-довгі роки. Знаю Віктора Михайловича як людину відповідальну і, в принципі, хочу, щоб компанія і далі процвітала і розвивалася, і це мої побажання. Урочистості і нагородження працівників будівельної компанії «Федорченка» тривають і на головній сцені області. Генеральний директор вітає своїх кращих спеціалістів, а ветерани підприємства вручили своєму керівнику спеціальний ювілейний знак підприємства, як визнання пошани, поваги і любові. Сумський міський голова переконаний, успіх і розвиток компанії «Федорченко» – це успіх та розвиток усього міста, бо компанія виконує найголовнішу – соціальну роль. 15 років тому я прийшов у відділ продаж і звернувся за потреби отримати, придбати житло. І перше моє житло було на Металурга 32Б в вашому будинку. Мені це дуже приємно. Успіх і розвиток компанії «Федорченка» – це успіх і розвиток міста Суми. Чесно, відповідально про це кажу. І особисто від себе, від сумської громади, бажаю вам щастя, здоров'я, розвитку, успіхів, всього самого-самого найкращого. З повагою, ваш міський голова. Олександр Лисенко вручає грамоту за заслуги всьому колективу компанії. І особлива нагорода – її засновнику і незмінному керівнику, самому Віктору Федорченку. Нагороджується Віктор Федорченко. Дорогі друзі, найвідповідальніша відзнака міської, Сумської міської ради за заслуги перед містом. Віктор Федорченко цього дня найглибшу шану і любов висловлює своїй дружині Людмилі Федорченко. Мене один чоловік підтримував, переживав за мене. Да? Це спутниця моєї життя, моя жена. І я дуже вдячний. Человек, который твердо шагает по земле. Поэтому мы прожили не зря. И сегодняшний праздник, ну, наверное, является свидетелем этого. Yeah,
Яскравий творчий концерт, хороший настрій і святковий фуршет – все з нагоди ювілейного 30-річчя однієї з найбільших будівельних компаній регіону, що за роки діяльності здобула визнання, повагу і статус надійного забудовника серед людей. Я вам всіх благодарю здесь, наших работников, всіх за їх труд, за те, що вони вложили в свої знання, своє вміння іменно в створення підприємства. Всім вам велике спасибо і всім вам здоров'я, удачі. І я думаю, нам треба йти вперед. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Найскладніше – почати діяти. Все інше залежить тільки від наполегливості. Такий вислів Амелі Ергард приходить на думку, аналізуючи діяльність компанії Федорченка. А команда нашого телеканалу бажає вам діяти. Якщо цього не робити, ваші мрії так і залишаться мріями. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.